Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу «Я. Тернопіль. Новини». У студії Богдана Сарабун. На вулиці Лесі Українки в Тернополі замінюють труби центрального опалення. Це проект, який фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. На заміну 2 кілометрів тепломереж по вулицях Лесі Українки, Протасевича та Київській виділили 53 мільйони гривень, повідомив заступник директора Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Миськів. Ми почали цей проект в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку. Це кредитні кошти. З цього року протягом літа ми запланували поміняти приблизно 2 кілометри тепломережі в місті Тернополі. Це в однотрубному вимірі. Фактично от зараз ми на Лесі Українки. Фактично вся теплотраса – це великі магістральні труби, як ви бачите. Ця теплотраса, яка йде, починаючи від котельні, яка від Лесі Українки, закінчується Лесі Українки, в кінці вулиці, вона все буде поміняна на нову мережу. Це труби, які встановлять замість старих. За словами Богдана Миськіва, їх гарантований термін експлуатації – 20 років. Вироблені вони у Львові. Старим трубам, які були у Тернополі, вже 50 років. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини. Більше про це дивіться о 19-й годині. Тернопільські правоохоронці затримали 39-річного чоловіка, який ножем поранив свого 34-річного сусіда. Підозрюваний – уродженець Росії. Зараз він проживає в Тернополі. На цих кадрах, які новинам надали працівники Нацполіції області, ви бачите квартиру на вулиці Петлюри, 3, де поранили тернополянина. Повідомлення про це надійшло до працівників поліції вчора близько 23-ї години. У чергову частину Тернопільського відділу поліції з заявою звернулася мешканка міста Тернополя, яка повідомила, що того ж дня її чоловік повернувся за місцем проживання із колото-ріжучими пораненнями грудної клітки та черевної порожнини. Останнього був доставлений до лікувального закладу Тернопільської області. Виїздом працівників поліції на місце події було встановлено особу, яка, можливо, причетна до вчинення даного кримінального правопорушення. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Останнього затримано в порядку статті 208 КПК України. Також повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 121 КК України, та вирішується питання про обрання запобіжного заходу відносно останнього. Дана стаття – це нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень. Вона передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років. В якому стані зараз травмований, медики не коментують. 38 безпритульних собак нарахувала волонтерка Людмила Чеховська за 3 дні в обласному центрі. Це вона робить для ініціативи «Підрахунок безпритульних собак» у Тернополі. З 4 травня з 7 до 9 ранку волонтери рахували кількість безпритульних тварин. Для цього за допомогою спеціальної програми Тернопіль поділили на 57 секторів, які розділили між собою близько 20 людей, повідомила зоозахисниця Людмила Чеховська. Детальніше про те, як відбувався підрахунок, у сюжеті. За допомогою спеціальної програми для смартфону волонтер Людмила Чеховська вносить в єдину електронну систему дані про тварину, яку зустрічає. Стать, приблизний вік, масу, дані про стерилізацію, завантажує фото. Далі справа за онлайн-модератором. Цей підрахунок відбувався за методикою міжнародної організації World Animal Protection. І на базі унікального програмного забезпечення від команди Animal ID. Там враховується похибка, враховуючи погодні умови. По відчуттях взагалі волонтерів, які виходили на свої сектори і ділилися інформацією між собою, виглядає, що у Тернополі досить незначна кількість тварин, немає тисячі навіть. Людмила Чеховська пояснює, чому зініціювала підрахунок безпритульних собак у Тернополі. Даний підрахунок потрібен для того, аби власне знати загальну картину, яка кількість, реальна кількість тварин, зокрема собак, в нашому місті. Тому що невизначена кількість тварин залишає місце для якихось маніпуляцій цифрами,
для того, аби вирішувати проблему, потрібно розуміти проблему. Долучилася до підрахунку і тернополянка Наталія Хамуляк. Ми з чоловіком долучилися до ініціативи по підрахунку безпритульних собак у Тернополі, прочитали про ініціативу у Фейсбуці, вирішили підрахувати нарешті безпритульних собак. Тому що будь-яка робота над безпритульними собаками має починатися з якогось аналізу. Ми ніколи не знали, скільки у Тернополі є тих безпритульних собак. Ми обходили ліс. По великому рахунку я знала, що в лісі ми нікого практично не знайдемо, так воно і сталося. Ми знайшли одну собачку, і то вона не була нібито зовсім безпритульною, бо за нею там були люди, які дбали про неї, принаймні їсти давали. Але сектор був, його теж треба було обійти. За словами Людмили Чеховської, результати підрахунку будуть відомі впродовж кількох наступних днів після того, як дані опрацює онлайн-модератор. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. За словами Людмили Чеховської, підрахунок безпритульних собак в Тернополі відбувався вперше. Його ініціювали члени Тернопільської громадської організації «Вірне серце» та благодійного фонду «Вірні друзі», який займається допомогою безпритульним тваринам за допомогою міжнародної онлайн-платформи «Animal ID». Це єдина електронна база даних чіпованих тварин, яка діє у 15 країнах світу. Вартість підрахунку – 5 тисяч гривень, розповіла Людмила Чеховська. Це спонсорські кошти. Тернопільську громадську організацію «Вірне серце» заснувала тернополянка Алла Ляпандра в січні 2019-го. Благодійний фонд «Вірні друзі» діє в Тернополі вже 2 роки. Надавати домедичну допомогу та як запобігти виникненню надзвичайних ситуацій навчали в Тернопільському кооперативному торговельно-економічному коледжі. Тренінг провели представники пожежно-рятувальної служби області та молодіжного осередку Всеукраїнської ради реанімації Тернопільського національного медуніверситету. Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. О 13-й годині в актовій залі кооперативного торговельно-економічного коледжу зібралося понад 200 студентів. Для них проводять тренінг з безпеки життя. Такий захід у навчальному закладі вже вчетверте, повідомив директор коледжу Василь Мулярчук. Родзинка, щоб прийшли піротехніки, бо щороку, минулий рік були, наприклад, пожежники, і ще позаминулий рік були з МЧС теж. Тобто кожен рік щось стараємося нове показати раз, і по-друге, в межах того, як зайняті служби. Що робити, якщо виявили вибухонебезпечний предмет? Як його розпізнати і куди звертатися? Навчав заступник начальника групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Богдан Назар. Ви порівняєте з родиною стажу, запам'ятали місце, повідомили органи державного самоврядування, це може бути сільський голова, це може бути мама стати, це може бути прийти до сільського голови і розказати, що тут йдеться, бо позвонили по номеру 101. Студент 3-го курсу медуніверситету Роман Тарасюк проводить тренінг з надання домедичної допомоги за протоколом Basic Life Support, що перекладається як базова підтримка життя. Він показує, як проводити серцево-легеневу реанімацію. Другокурсниця Вікторія Міщенко виконує роль реанімованої. Протилежну руку беремо в замочок і кладемо її під щоку. Потім ногу протилежну від себе згинаємо в коліні. І повертаємо її на бочок. Студент медуніверситету Роман Тарасюк показує, як зупинити критичну кровотечу і надати першу допомогу при переломі тазової кістки. Йому допомагають другокурсниця Наталя Петенко і третьокурсник Степан Свистун. Ви робите вузол, я тримаю. Давайте на рахунок 3 затягуємо. Раз, два, три. Ви затягнули і тримаєте? Як ми можемо накладати жгути, як це правильно робити, чим це краще робити, чим це дієвіше? Насправді дуже пізнавальна інформація, її треба знати всім. В моєму житті не було таких ситуацій, яких потрібно було би використовувати знання з цього тренінгу, але тепер я буду знати, як це зробити. Тривав тренінг годину. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Представники молодіжного осередку Всеукраїнської ради реанімації Тернопільського національного медуніверситету проводять тренінги з надання домедичної допомоги з 2014 року, повідомив студент факультету медицини Роман Тарасюк. Заняття проводять 2 рази в місяць. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з UA Тернопіль.